Якщо говорити про те, як це оцінюють у Вашингтоні, як бачать тут з капітолійського пагорба, то можна сказати, що насправді, напевно, 0-0. Гра, напевно, 0-0. Сторони залишилися при своїх інтересах. Завдання взагалі цього саміту, цієї зустрічі було, так би мовити, окреслити свої позиції, окреслити червоні лінії для кожної сторони. І це єдине, що, напевно, сторонам вдалося. Чи знайшли вони порозуміння, сказати складно, тому що говорили вони різними мовами. І це треба зазначити. Якщо говорити про інтереси України, я думаю, що треба звернути увагу на декілька ключових моментів. А саме, перш за все, це заяви про те, що Росія готова працювати над деокупацією Східної України в рамках Мінських угод. Знову ж таки, що таке Мінські угоди? Зрозуміло, що українська і російська сторона трактують Мінські угоди по-різному. Путін вчора дуже чітко заявив про те, що вони хочуть спочатку вибори, потім звільнення територій. Українська сторона на це не може погодитись, тому що неможливо проводити вибори, не забезпечивши безпеку виборчого процесу і вільні вибори. Тому тут перепішла коса на камінь і дуже важко буде, я думаю, сторонам порозумітися. Сьогодні мої колеги з Радіо Свобода взяли інтерв'ю у заступника державного секретаря США Вікторії Нюланд. І вона, зокрема, дала трошки більше пояснень щодо процесу Мінських угод. Вона сказала, що ми хочемо побачити, наскільки Росія готова на якісь конкретні кроки, чи вона лише, так би мовити, прикривається Мінськими угодами як ширмою. І я думаю, що, ну, не лише я думаю, в принципі, це було сказано в розмові. Американський високопосадовець каже, що наступні декілька тижнів будуть тривати дуже детальні переговори з українською стороною щодо позиції по Мінських угодах і на що Україна готова, на що Україна не готова піти. Тому наступні два-три тижні будуть ключовими, як на мене, щодо можливого вирішення взагалі чи поступу в цьому процесі. Щодо таких якихось інших технічних речей, то, як на мене, президент Путін, було дуже, якщо зовнішні якісь речі, було видно на цих прес-конференціях. Прес-конференцію Володимир Путін зробив в закритому приміщенні. Президент Байден вийшов до журналістів на фоні Женевського озера. Це були дуже яскраві приклади закритого і відкритого суспільства. Але от якщо говорити про прес-конференції, ви зачепили цю тему, значно більше уваги президент Росії приділяв українському питанню, і воно було, ну, судячи зі всього, для нього основним, натомість Байден там не так багато, щонайменше часу приділив. Чи означає це, що, мовно, для Сполучених Штатів воно не є таким важливим? Ні, звичайно, що українське питання ключове, так само, як це і кібератаки. Тобто це злочинні дії Росії, в принципі, у світі, в Україні, в Сирії, і щодо Сполучених Штатів, щодо виборів, втручання у вибори і кібератаки. Все це є в такому одному руслі американської політики. Так, справа в тому, що менше журналісти, які прийшли на прес-конференцію до Байдена, менше уваги приділяли Україні. Для президента Путіна це зрозуміло болюче питання, і він повертався до питання України постійно, навіть в тих питаннях, які не стосувалися України. Але це для нього, зрозуміло, ключове і болючіше питання.